7 золотих медалей, 6 срібних та 4 бронзових. Збірна Івано-Франківщини взяла участь в чемпіонаті Європи з джиу-джитсу, що відбувався в Амстердамі 17 листопада. З переможцями та призерами змагань поспілкувалися і ми. Діана провела 7 поєдинків. За рішенням тренера дівчина змагалася із хлопцями. Боролася у змішаних категоріях. Як результат, зайняла перше місце у розділі «Гі», виборола золото і в розділі «Ноу-гі». З дівчатами ставлять досить рідко на змаганнях, навіть якщо є багато дівчат в категорії. Якщо вже є більше 3, то так, а в загальному зазвичай з хлопцями. Найбільше поєдинків із спортсменів Івано-Франківщини провів 7-річний Марко. Він здобув 2 чемпіонських пояси та таку ж кількість медалей – золоту та срібну. Розповідає, хоча й суперники були старшими, та все ж не сильнішими. В першому поєдинку я боровся з хлопцем з Англії. Я його виграв, я йому зробив больовий. В другому раунді я боровся з хлопцем з Росії. Я з ним боровся, то я його зміг виграти 30-0. В третьому раунді я боровся з хлопцем, він був з Белії, то я його виграв, якщо не помиляюсь, то больовим на руку. Боролися за чемпіонські пояси і старші спортсмени, серед них і представник з Коломиї – Прокіп. Змагався із французом, німцем, поляком та чехом. Зайняв 2 місце. Задоволений повністю цією поїздкою, оскільки я набрався досвіду, також виконав певний план, який хотів виконати на цих змаганнях. Радий в тому, що все вийшло, і своїм тренерам, команді. Я можу тільки сказати, що це тільки от заради них, заради своєї сім'ї я це все і зробив. Участь у чемпіонаті Європи з джиу-джитсу взяли представники 2 спортивних клубів Івано-Франківщини. У порівнянні із минулими роками, за їх словами, рівень змагань значно покращився. Головне наше досягнення на цьому чемпіонаті – це є, по-перше, класна туристична поїздка, безцінний досвід. Ну і 6 чемпіонських поясів, які діти здобували, скажімо, виборюючи потом та кров'ю. Перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу. З такими досягненнями представники Івано-Франківщини повернулися додому. Загалом Прикарпаття представляли більше 20 спортсменів.